важлива інформація з передової. Терористи використовують людей як приманку, виставляють в окопах живі мішені. Наші військові припускають, що це можуть бути українські заручники. Усі подробиці дізнався Володимир Михайлов. Тиша на передовій під наглядом ОБСЄ. Спостерігачі контролюють, бойовики розміновують. Під егідою ОБСЄ проводяться роботи по дезактивації та розмінуванню автомобільного шляху під'їзду працівників та обслуговуючого персоналу Донецької фільтрувальної станції. Тут, здається, близькість до ворога на відстані витягнутої руки. Можна заглянути, там видно прямо бійниці сюди. Дві бійниці бачу з лівої сторони. А там з правої сторони. Та війна на околиці Авдіївки повертається із заходом сонця. Провокують, перемішуються, бо у них тут такий музикант був, з ПКМ навалював мелодію. То він так, то його там чути, то там, по різним позиціям бігав. За цю ніч на Авдіївському фронті нарахували 10 збройних провокацій. Один постріл здійснився в напрямку нашої позиції з використанням ручного протитанкового гранатомету. На щастя, граната не вцілила. Власне, відмічається низький професіоналізм цих військовослужбовців. Вони не враховують метеорологічні фактори під час пострілу. За декілька нічних годин вся робота з денних розмінувань пішла на нівець. Під прикриттям снігопадів, туманів та вітрів ворожі групи висунулися вперед. Відмічаються спроби зближення з нашими вогневими позиціями, але це носить характер більше не для здійснення вогневого ураження наших військовослужбовців, а для проведення до розвідки наших інженерно-мінних загороджень і в той же час встановлення своїх. Зараз головна стратегія на передовій для терористичних військ – це хаотичний вогонь. Попри оголошене перемир'я, бойовики намагаються вивести українських армійців на вогонь у відповідь. Та вояки мовчать. І це змушує російських наймисів на неадекватні дії. Вогонь у відповідь демасковував вогневі точки українських армійців та заспокоював бойовиків. Збройні сили на місці, змін на передовій немає. А от тиша у відповідь стала несподіванкою для російських найманців. Ця мова війни для них незрозуміла. Зміна тактики наших дій, власне, не відкривати вогонь на будь-які їхні провокаційні обстріли, дещо викликало у них занепокоєння. Вони не могли зрозуміти, що, власне, сталося. Паніка, викликана тишею, призвела в терористичних лавах до радикальних дій. Аби змусити українських армійців стріляти, бандформування влаштували справжнє полювання на живця. Виставляли просто людину як живу мішень для того, щоб викликати постріл, не можу сказати однозначно, з метою або дискримінації Збройних сил України, а можливо дійсно для того, щоб снайпер, наш снайпер, звуком, світлом демаскував свої позиції. Та тієї ночі жодний постріл з українських позицій так і не пролунав. Володимир Михайлов, Артур Торович, Миколай Назаров. Факти. ICTV.